У Миколаєві стартували заняття для дітей та підлітків миколаївської філії Львівської IT-школи. На одному з таких побувала наша знімальна група. На сьогоднішній день сфера веб-програмування розвивається дуже активно. Нею цікавляться не тільки дорослі, а й підростаюче покоління. Тому Львівська IT-школа має на меті навчити усіх бажаючих основам програмування в цікавій та зрозумілій формі. Програма курсів у школі передбачає вивчення таких предметів, як англійська мова, основи програмування, зовнішні комунікації та критичне мислення. Учні говорять, незважаючи на такі складні на перший погляд назви, самі предмети дуже цікаві та захоплюючі. Їх вивчення – гарна можливість досягти успіху у сфері IT. Сейчас программирование – это очень самая актуальная профессия, и люди, которые обучаются программировать, они очень нужны миру. И каждый человек хочет иметь свой сайт, иметь какой-то интернет-портал, и есть такие люди, которые этим занимаются. То есть хочется быть этой единицей этого круга и, конечно же, быть профессионалом в этом деле. Викладачами у школі виступають практикуючі спеціалісти відомих IT-компаній Миколаєва, Одеси та Львову. Кожен з них пройшов попередню акредитацію з розробниками курсів та програм і на практиці довів, що вміє і хоче навчати дітей та підлітків комп'ютерним наукам. Возраст різний. Здесь, наскільки я розумію, від 13 до 16 років. Навики теж різні. Є люди, які вже прийшли з навиками, є люди, які хочуть спробувати себе в цій сфері. І я стараюсь дати всім однакові знання, щоб вони потім розвивалися, стали програмістами. Директор миколаївської філії Львівської IT-школи говорить, на заняттях дуже живий стиль навчання. Місія школи – надавати IT-освіту, яка покращує життя людей та змінює суспільство, допомогти кожному розкрити свій потенціал. Школа цікава тим, що, прежде всего, зосереджена на основних направленнях в IT. Це і програмування, це і все предметы, которые связаны с project management, это предметы, которые касаются управления персоналом. То есть школа многогранная, включает в себя комплексный подход к вообще к IT как сфере в целом. Навчання комп'ютерним технологіям розкриває великі перспективи розвитку для сучасних підлітків, полегшує формування в учнів ефективних стратегій мислення та допомагає у виборі майбутньої професії. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.